Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, як так можна стати депутатом без жодного голосу? От ми там розповідали про тих, хто став депутатом з одним там або кількома голосами, хто їх підтримав, але як там можна стати депутатом з нулем голосів підтримки? Це така побічна дія нової виборчої реформи, яку запропонували. Ви, напевно, знаєте, що є два списки. Так, один список партійний, загальнопартійний, і другий є окремі списки для округів. Тобто, і відповідно депутати збирають голоси в округах і загалом набирають голоси для партії. А всі оці хвостики, які не проходять по округах, акумулюються на загальний список. І відповідно. Заходять люди у загальному списку. Тобто, що це означає? Що списки фактично відкриті, так, теоретично відкриті, але фактично вони напівзакриті, тому що виборець не може впливати на той порядок, який визначає партія у загальному списку. Відповідно, люди на округах збирали голоси за партію, вони закумулювалися і зайшли ті, хто були по списку. Чому так сталося? Тому що ще є виборча квота. Для того, щоб посунутися у рейтингу по району, треба було набрати 25% виборчої квоти. ОПЗЖ допомогло провалити голосування за цю виборчу квоту, вони вимагали 50%. Тобто, щоб піднятися в рейтингу, пропозиція ОПЗЖ була, що треба було набрати 50% від мандату. Але була інша група законотворців, які пропонували 5%. От якби у нас була 5% квота, це означало, що фактично списки були відкритими. Тобто 5% від мандата набрати дуже легко, і люди могли б рухатися в списку. А ми вважаємо, що цей загальнопартійний список, він просто зайвий. Тому що ти працюєш на окрузі, люди віддають за тебе голоси, і відповідно в тому порядку, хто скільки назбирав голосів, вони мали би заходити до ради. Тоді ніяких нулів би не було. Ну, ви собі уявляєте, що майже сотня депутатів не отримали жодного голосу. Тобто людина навіть сама за себе не проголосувала. Не проголосували ні родичі за цю людину. Чиї інтереси вона буде представляти, якщо має нуль голосів? От особливо цікавою є Сєвєродонецька рада, тому що там із з 54 депутатів 20 нульові. Ну, тобто 20 депутатів, майже половина ради, які не набрали жодного голосу. Тому оцю систему виборчу треба допилювати, треба ліквідовувати загальний список, і щоб тільки виборці впливали на те, хто заходить до ради. Ну, досить уже бути закритим списком. Пані Віто, дивіться, ну, а тепер вже все, вони зайшли ж там на 5 років і ситуація вже не зміниться. Як можна от зараз вплинути на ці недоліки системи відкритих списків? Ну, на 4 роки, перепрошую, да, це ж елемент імперативного мандату. Тобто, коли партія може відкликати тих депутатів, які неефективно працюють. Тут можна дивитися, чи будуть вони ходити до ради, чи будуть вони брати участь у голосуваннях. Тому що частина з цих депутатів є так званими парашутистами, так, які не з цього регіону, просто там партія їх висувала. От, і відповідно вони можуть не працювати в раді. Тож скористається партія таким мандатом, чи не скористається? Тобто будуть відкликані, чи не будуть? От, але на це вже вплинути виборцю наразі фактично неможливо. Спасибі, почула. Ось така ситуація з такою системою відкритих списків, але має вона певні недоліки. Дякую вам, що допомогли нам зрозуміти, роз'яснили, що насправді відбувається, хто ж такі нульові депутати.